Зі сльозами, посмішками та квітами добропіллі зустрічали бійця Азову Микиту Комолікова, який став одним із 215 військовополонених, що повернулося надвечір 21 вересня в Україну. Микита із перших днів вторгнення Росії відправився у Маріуполь. Я 24.02 поїхав в місто Маріуполь, взяв зброю до руки разом зі своїм підрозділом і там виконував завдання по обороні міста Маріуполя. Бої за Маріуполь були запеклими, а вже в окупації ворог повністю оточив Азовсталь та ні на день не припиняв гатити по укриттю військових. Оскільки вони зрозуміли, де саме, в яких бункерах знаходяться люди, де знаходяться наші поранені, і цілеспрямовано били саме по більше по тим бункерам, де знаходились наші поранені. Два місяці Микита з братами по зброю знаходився у бункері, а всередині травня потрапив у полон. І ці 4 місяці стали справжнім жахіттям. В полоні було надзвичайно важко, тому що, по-перше, ми вільні люди, ми не звикли жити в неволі. Це найголовніший страх. Так. Всі ми розуміли, що ворог не буде дотримуватися ніякої домовленості, тому ми знали, на що ми йшли, ми виконували накази, евакуації. Доки Микита був у полоні, мама Лариса Миколаївна собі місця не знаходила. Жодного зв'язку з сином не було. Живий він чи ні, лише могла здогадуватися. Я стала дзвонити до нього. Телефон був, зв'язок відсутній. Я в воєнкомат обращалась. Я кругом, я в Покровськ їздила. Вдома бійця зустріли як героя, дякуючи від імені всіх добропільчан за мужність та відвагу. Сьогодні Добропільщина має пишатись таким героєм. Я безмежно вдячний, тому що в нас є такі люди. Ця людина не перша, у нас є ще багато людей, які захищають сьогодні нашу неньку Україну. Тому я хочу подякувати його батькам за то виховання, яке вони йому дали. До речі, батько Микити пішов боронити рідну землю добровольцем. І хлопець після реабілітації теж планує повернутися до лав Збройних сил України.